Козловський, Фаріон, Дроздов, Вітренко. Про тарифи бідності та як далі жити українцям і сплачувати шалені комунальні. Львівські обласні депутати ініціюють передачу газорозподільних систем з державної у суспільну власність територіальних громад. Адже саме так можна здешевити газ для населення. Перетнули ту червону лінію по наглості вже здирання грошей просто з народу. От просто перетнули цю лінію. У той же час у московських прихвостнів страшна істерика. Адже РНБО заблокувала канали Медведчука. Терміном на 5 років впровадили санкції проти проросійських каналів 112 Україна, News One, ZIK. Через це ОПЗЖ хоче вимагати імпічмент Зеленського і через безвихідь горлає у Верховній Раді про страну огромною. Усе найважливіше у четвер, 4 лютого о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.